стандарта, мне нужна твоя карта.
Спасибо вам огромное. Никуда не расходитесь, сейчас будет Было. Нещодавно десь потрапила на радіохвилі, в принципі, є відео. Тобто це пісні, які вже... Це пісня, яка йде в наш новий альбом, над яким ми зараз працюємо. І я думаю, що ми вас чимось порадуємо все ж таки. Так чи ні? Гей! Пісня на назву «Лінія». Під ваші шалені оплески! Встречайте нас массово! Голосов Добрался! Позіхає. Соло на трубі спеціально для вас на пляжі Азовського моря.
українці в Маріуполі, група з Києва, А ну, гей, заграй, хлопці, галі, щоб дівчата позбігались. Злидні нас залишили. І то є така мантра. Співайте з нами злидні і будете багаті. Welcome! Скільки